Ми продовжуємо серію репортажів про знакові неолімпійські види спорту. Медальна традиція. Якщо майстри пауерліфтингу їдуть на чемпіонати світу чи Європи, неодмінно повернуться з медалями. У чому секрет переможної стабільності? Спробувала розгадати його Євгенія Золотоверха. Тендітна дівчина з яскравим манікюром у стильній футболці вміє відмінно кокетувати, але не тоді, коли виходить на поміст. Я сейчас, когда мотаю, всегда настраиваюсь на подход. Думаю о технике выполнения движения. Лариса Соловйова – унікальна спортсменка. Вона змогла виграти 4 рази поспіль всесвітні ігри. Це аналог Олімпійських ігор для неолімпійських видів спорту. На цьому не спинилася і минулого року знов тріумфувала на чемпіонаті світу. Але для повного щастя їй не вистачило зовсім трохи. Пару рекордов мира. Хоча світове досягнення все ж таки оновила, у сумі набрала 643 кілограми. Присіла з вагою у 237,5 кілограмів, жим штанги 180,5 кілограмів і підняла у тязі 225. Варто зауважити, що змагається Соловйова у категорії до 63 кілограмів. Запорука успіху – неймовірно любити свій вид спорту. Вот этот высокий результат удержать в течение стольких лет. Вы смотрите, 4 всемирные игры подряд выиграть, это через каждые 4 года. 16 лет человек находится вот в такой форме. Это очень сложно. Раз выиграть, два выиграть спортсмену, я как спортсмен скажу, да, это, может быть, не так сложно. А вот удержать столько лет такой результат, это... Нужно, наоборот, успокаивать и говорить, делай поменьше подхода, потому что я по своей сути максималист, и я всегда перепахиваю на тренировках. Не Соловйовою єдиною. Зрештою, наша жіноча команда на чемпіонаті світу стала 3-ю. А ось чоловіча вже 6-й рік поспіль впевнено посідає 1-е місце у світі і знов доводячи найкраще. В течение 2018 года чемпионатов Европы и чемпионатов мира есть золотые медали представителей всех возрастных групп, начиная с юношей, юниоров, взрослых, даже среди ветеранов. Самый младший спортсмен был представлен в возрасте 16 лет и самый взрослый 70 лет. Причина такого успіху у тому, що є внутрішня конкуренція. Хоча витрачають паверліфтери не менше часу, ніж спортсмени-олімпійці в залі, а фінансування мають суттєво менше, однак думок покинути спорт немає. Хорошо поддерживается именно на государственном уровне. И это и финансирование, и сама инфраструктура развития вида спорта из года в год, благодаря государственной поддержке, у нас улучшается. На сегодняшний момент во всех областях Украины открыты отделения детско-юношеских спортивных школ по пауэрлифтингу, где работают штатные тренеры, где дети набираются, никто никому не платит, приходят, тренируются, уходят. То есть вот порядка 116 было в прошлом году отделений США по всей Украине. Это как позавтракать. Ты приходишь в зал потренироваться. То есть, не будучи профессиональным спортсменом, я, наверное, тоже не смогу не ходить в зал. То есть это стиль жизни. Прийти в зал, потренироваться, а потом дальше вот все остальное. Просять паверліфтери не плутати і не порівнювати їх вид спорту з важкою атлетикою. Комплекс упражнений, которые они выполняют вот тут на тренировках, сами упражнения, те группы мышц, которые вовлечены в работу во время тренировки и на соревнованиях, это абсолютно разная работа. Поэтому говорить, что это похоже тем, что штангу поднимают и там, и больше ничем. На цей рік в нашої збірної з пауерліфтингу плани не менш амбітні – знову бути найкращими в світі. Бажання на Новий рік загадали, листи Діду Морозу написали. Отправляем за окошко, вывешиваем вечером, утром просыпаемся, писем нет. Все как в детстве. А одне з головних бажань тренера Лариси Соловйової Віктора Налейкіна – комфортно виспатися. Мы очень часто ездим на автобусах, когда позволяет расстояние. То есть сидя, и спишь сидя, и все сидя. Тяжело, конечно. Уже выработался рефлекс, вот только присел где-то и сразу в сон клонит. Уходишь в астрал.
Можливість відпочити отримали тільки 1 січня. Далі знов до тренувань. Але ж без жалю до себе, бо прийшли до цього виду спорту, щоб ставати найкращими. Ну, мы же работаем постоянно в спорте, как в сельском хозяйстве. Как корову, если кормить не будешь, она не будет давать молока. Здесь то же самое. Євгенія Золотоверха, Дмитро Мушинський, телеканал Київ.